Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр розпочинає робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас в прес-залі та дивиться онлайн. Розпочинаємо день прес-конференцію на тему «Звітна прес-конференція проєкту громадського бюджету «Еверенг. Місто Київ». Сьогодні наші спікерки – Ірина Маржан, Олена Широкова та Юлія Дмитренко, волонтерки проєкту, а також Ліза Тихонова, авторка дитячого проєкту. Запрошуємо спікерок до слова. Дякую, доброго дня. Сьогодні ми вам представляємо проєкт «Еверенг». Звітуємо аж за 3 роки, тому що проєкт «Еверенг» почався насамперед в 2017 році, коли ми всі зібралися, потужні автори громадського бюджету, і вирішили об'єднатися і зробити шкільний громадський бюджет, шкільні проєкти. За ці 3 роки в нас прийняло участь в цих проєктах вже 57 шкіл. На загальну суму 6 мільйонів 550 тисяч гривень ці школи вибороли свої кошти в громадському бюджеті міста. І розпорядники бюджетних коштів, РУО, або, якщо незалежна юридична особа, це школа, закуповували собі те, що вигравали на конкурсах діти. Загалом в системі прийняло участь 18 214 дітей. І бачите, оце наша географія шкіл по місту Києву. Це за 3 роки. В першому році це була пілотна 24-та школа. У 2018 році завершився проєкт. Прямо під Миколайчиками принесли їм подарунки, ті, що вони нам вибрали. А в наступному році, 2019-му, це вже було 44 школи. І в цьому році, ці карантинному, це 12 шкіл. І на наступний рік навіть проголосували за проєкт «Еверенг» 36 шкіл. Вони пройшли мінімальний мінімум голосів в бюджеті громадському, але зараз іде боротьба за те, щоб вони лишилися в громадському бюджеті. Про це вже згодом. І про цей рік давайте трошечки. Загалом кожна школа отримує 100 тисяч гривень на свої програми. В минулому році, 2019, це було 100 або 150 тисяч гривень в залежності від розміру школи. В цьому році це 100 тисяч гривень. Сума на весь рік 2020-й на всі 12 шкіл – це 1 мільйон 200 тисяч гривень. Сума невелика відносно інших проєктів громадського бюджету. Але давайте побачимо, який об'єм дає такий проєкт школі. Чого ми домагаємось? Того, щоб ідеї школярів почули, по-перше, да, бо вони зсередині школи знають краще, що вони хочуть, що треба школі навіть. Потім ми про це розкажемо, як це проявляється. І щоб цей банк загальних ідей був доступним всім. Зараз на сайті «Еверенг» ви можете відкрити любу школу і побачити, що пропонували діти за всі 3 роки, і навіть школи, які вперше приймають участь в проєкті, вони йдуть, дивляться, що було раніше, і якщо їм це цікаво, чи це їм потрібно, вони дублюють цей проєкт. Наступна ціль – це суттєво збільшити кількість авторів проєктів, дитячих проєктів і вже великих проєктів громадського бюджету, бо зараз у нас діти-автори навіть вже є авторами великого громадського бюджету. Далі, турбота про спільні. Це дуже цікаво, коли вперше в нас в проєктах з'явилися, наприклад, м'які меблі у школах. Було побоювання адміністрації школ, що як це меблі в школах, вони поріжуть, попортять, попишуть. Але ми бачимо, що проєкти, які вже реалізовані в школах, в тих роках, де стоять меблі, вони в гарному стані, і все добре, і автори проєктів, діти, які виборювали ці меблі, вони піклуються і організовують школу і дітей, щоб вони піклувалися про це майно. Формувати команди. Нам трошечки розкаже Юля про це, бо ми в тренінгах дітей навчаємо цьому, і вони перемагають тільки, коли сформують команди, тому це дуже важлива функція. Ну і проєктне мислення без цього ніяк, бо ми дорослі знаємо, як формувати проєкти, а діти ще не знають. Оце наша команда тренерів на цей рік. Так ми звітуємось потім перед школою і дітьми. Не забуваємо нікого. Ці проєкти, які виграли, вони виграли. А ці проєкти, які приймали участь, вони теж достойні, бо там були команди. Бачите, скільки там дітей і скільки проєктів подає школа.
Це реалізація на цей рік. Ви бачите, що нас порадувало. Дуже було цікавий проєкт. Наприклад, візочок для їдальні шкільної. Тобто діти помітили, що дуже важко персоналу школи збирати посуд, і вони вирішили самі, що вони допоможуть, щоб придбають візочки для школи, для шкільної їдальні, і будуть самі збирати посуд своєї їдальні. Або, наприклад, дуже нас потішив проєкт в 3 школах з 12 – це інтернет. Ви знаєте, зараз дистанційне навчання, школи потерпають від того, що немає зв'язку, і в 3 школах діти самі реалізували це і провели інтернет до школи. Ну і м'які меблі в коридорах, нарешті наші голі коридори, наші голі стіни прикрасились такими яркими, яскравими меблями, коридорними іграми, як в IT-компаніях, ви бачите. Да? І у нас навіть є проєкт, який для 3D-принтера закуповував матеріали для того, щоб функціонував в школі 3D-принтер. Це реалізація того року. Ще нас теж порадувало, наприклад, велосипедний клас. Діти вибрали цілий велосипедний клас, і потім на велосипедах в парку вони займаються уроками навіть англійської мови. Або клас дронів. Бачите, там закупка дронів. В тому році це були дуже технологічні проекти. Це були і телевізори в коридори, і це були проектори, це були якісь електронні дзвоники. Це були навіть дистанційно керуючі штори для актової зали. Ну, це дуже була бомба. Чому ми за це взялися? І нам кожен раз дорікають, що бюджет освіти дуже великий. На 2021 рік бюджет освіти складає 44% від київського бюджету. Вже не вистачає коштів, чому ми ведемо цей проєкт «Варанка». Тому що, подивіться, от на прикладі одного з районів наших на 2021 рік – це планування бюджетів освіти. 74% займає тільки заробітна плата вчителів. Далі, 10% займає комунальні платежі на школу, 4% харчування, і тільки 11% від цієї суми – це поточні видатки, яких не вистачає навіть на елементарні якісь речі, бо в нас достатньо багато школярів, ви знаєте, у нас не вистачає навіть вчителів, у нас не вистачає площ шкільних, не те, що там грошей. Тому проєкт «Варанки», я вам скажу, що коли ми приходимо до школи, і іноді школа, яка не фінансувалася або так фінансувалася отак от на 11% кожен рік, вона не вірить, що їй приїде те, що діти розіграли, те, що вони вибрали. Не вірить до останнього, поки в школу не приїжджає це обладнання, там комп'ютери або то, що, ну, там, меблі. Ми часто з цим стикаємося, особливо коли школа перший раз в проєкті. Це, за даними Департаменту освіти, я дуже люблю цей графік, я його показую батькам. За даними Департаменту освіти, як поділяються бюджети міста. Так, є субвенції міста, є субвенції країни. Але ви бачите, що все це більшість на зарплату вчителів, комунальні витрати і так далі. Тому дякую вам за увагу. Я передаю слово Ірині Маржан. Вона розповість, як відбувається всередині проєкт «Варанк» і чому він інноваційний. Добрий день. Вже третій рік поспіль ми працюємо над громадським бюджетом для однієї окремо взятої школи. Це дуже цікаво, дуже важко. Насправді, є і позитивні, і негативні моменти, але в будь-якому випадку це має сенс. Чому? Тому що за 3 роки ми бачимо, як змінюється світогляд дітей, що вчаться в школах. Ми хочемо, щоб вони виросли успішними людьми, ми хочемо, щоб вони прагнули, щоб вони жили краще нас, і залишаємо їх сам на сам на 11 років в школі. В більшості випадках доросла людина, якщо їй не подобається робота, звільняється. Чи може дитина поміняти школу? За рідким виключенням – ні. Тому «Варанк» – це одна з таких маленьких можливостей змінити школу так, щоб дітям в школі було комфортно. Ми хочемо від них почути, що саме їм не вистачає. Перший рік, коли ми запропонували цю ідею, були скептичні ставлення, а вдруг діти захочуть машину цукерок в школу. Кажемо, якщо захочуть, значить з'їдять, получать діатез, а потім будуть думати. І, власне, коли ми побачили перші проекти, ми зрозуміли, що побоювання про машину цукерок – це насправді було
було наші внутрішні побоювання. Дуже розважливі, дуже цікаві, в більшості випадках неочікувані проекти подають наші діти. Саме класне – це те, що не просто вони подають проект, щоб сьогодні його закрити якусь диру в школі, а для того, щоб цього року зробити щось одне, наступного року – друге, третього року – третє. І дуже часто було чути, що от ми цього року хочемо зробити в кабінеті фізики щось, а наступний рік ми плануємо кабінет хімії довести до ладу. І це натхнення, це те, що змушує нас рухатися далі. Власне, як відбувається конкурс? Є сайт. В школі створюється конкурсна комісія. Це обов'язково є необхідність, тому що, згідно юридичного, діти не можуть розподіляти бюджетні кошти. Але конкурсна комісія, яка приймає рішення про визначення переможців, це адміністрація школи, батьки, частина самоврядування шкільного. Це ті люди, які юридично можуть прийняти рішення по витрату коштів на той чи інший проєкт. Після створення конкурсної комісії відбувається реєстрація дітей на сайті evarang.org. Кожна школа має свою особисту сторінку. Кожна дитина діти реєструються на цій сторінці, і коли відбувається голосування, діти голосують виключно за проекти своєї школи. Після того, як в школі приймається рішення про проходження Євранку, діти створюють проекти. Проекти ми не обмежуємо, вони можуть бути будь-які. Єдине обмеження на проекти – це не більше бюджету загального. Тобто, якщо на школу є 100 тисяч, то максимум, що може бути проект – до 100 тисяч гривень, так? Бо ми не маємо більше коштів. Це може бути 5-10 проєктів. У нас була школа минулого року 15, в якій було 23 проекти. Вони були невеличкі, але тим не менше діти були активні. Була 7-ма школа, де було 5 великих проєктів по 100 тисяч. І, власне кажучи, з 5 проєктів один переміг, але він був комплексний, він закрив велику прогалину, і школа зараз рік часу користується обладнанням. Це питання завжди залишається на розсуд дітей, авторів проєктів. Ще хотілося б сказати, що ми ніколи не хочемо обмежувати вікові категорії дітей. У нас є досвід проведення Еваранку в школах-садочках, де вчаться 1-4 клас. Так от, проекти таких шкіл в більшості випадках дуже веселі, гарні, емоційні. Вони показують школу зовсім з іншого боку. Наприклад, школа-садочок Кияночка Шевченківського району, в них є дуже класний живий куточок. В тому живому куточку є рибки, черепахи, гризуни, там дуже велика кількість тваринок. І проект був про те, що треба купити харчі для цих тваринок і ветеринарне обслуговування тваринок, так як тваринки мають властивість хворіти. І це, власне, було для нас великим таким викликом. Проблема навіть не купити харчів, корм для тварин, так? А як правильно оформити опіку ветеринарів над цими тваринами з точки зору бюджетного законодавства. Цього року школа-садочок вже іншого району Діснянського, Вікторія, в них був проєкт про те, що вони актова зала, в актовій залі є, проходять заходи, для того, щоб ці заходи були веселіші, кожен раз декорується актова зала. І вони для того, щоб зробити собі полегшення в плані декорування, це були сценічні декорації для актової зали. Це був прикольний проєкт, неочікуваний. Чому? Тому що я особисто не знала, що такі сценічні декорації взагалі існують. А вони, виявляється, є, фірми їх роблять, і їх можна закупити. Тому ми завжди кажемо, не треба обмежувати вік дітей. Був проєкт минулого року, 293-й ліцей, де першокласник сказав, я прийшов в школу, а в школі нема власного прапора. І проєкт був на 5 тисяч гривень, пошити 2 великих прапори школи і встановити флагшток. І тепер кожен раз, коли в них якийсь відбувається офіційний захід, навіть перший дзвоник чи останній дзвоник, починається з того, що піднімається прапор України, прапор школи, і паралельно з цього починається будь-який захід. І це насправді дуже класно, тому що у дітей є такі бачення зовсім інше, не таке, як у дорослих. І це бачення, воно розкриває процес навчання з іншого боку. Після того, як діти створили систему,
створили проекти, вони презентують свої проекти у школі. Презентація в будь-якому випадку. Хтось ходить по класам і розповідає про свої проекти. Лізуня може розповісти так, як вона, в принципі, автор активний. Хтось малює плакати, хтось співає реп чи роздає листівки «Проголосуйте за мій проект». Це абсолютно віддано на відкуп учням. Це творчість їхня. І якщо учні зуміють загітувати, то проект переможе. Більше того, так як і в дорослому громадському бюджеті, в нашому маленькому громадському бюджеті для окремої школи дитина має 3 голоси. Вона може вибрати кілька проєктів. Не один, який їй сподобався, а кілька. І відповідно об'єднання в команди має сенс. Тому що коли ти об'єднуєшся в команди, завжди легше шукати голоси, тому що більша хват території. Агітація відбувається різними шляхами. І чому ми говоримо про реалізацію саме електронного варіанту голосування? Тому що це зменшує тиск, вплив адміністрації на рішення дітей. Власне кажучи, проголосувати ти можеш вдома, на вулиці. Це, що тобі треба, це код з СМС і доступ до інтернету. І саме тому ми вважаємо, що наше голосування дуже показове, тому що вплив, ну, змусити дитину проголосувати, коли вона це вже зробила вдома, досить таки важко. Можна спробувати, можна загітувати, можна попросити, але ти не заставиш. Це не той випадок, коли на листочку відмітьте, будь ласка, за який проєкт ви голосуєте. Голосування іде в нас, триває час тижню, тобто з понеділка до понеділка в більшості випадках. І коли проходить голосування, визначаються переможці. Важливим є рейтингування проєктів, так як і в дорослому громадському бюджеті. Тобто чим менший проєкт, тим менше голосів тобі необхідно набрати, щоб бути лідером рейтингу. І чому це зроблено? Щоб коли діти створювали проекти, вони розуміли, що кожен голос має якусь ціну, так? І треба розуміти і адекватно підходити до проекту. Можна намалювати будь-що на 100 тисяч гривень, але чи назбираєш ти голоси? Можливо, треба зробити проект на 10 тисяч гривень і збирати голоси. Це питання, яке завжди виникає в школи, в яких громадський Еворанг проходить не перший рік. В перший рік у всіх ура, ми зробимо все гарно, а на другий рік вони розуміють, що треба збирати голоси, і вони починають більш прискіпливо ставитись до бюджетів своїх проєктів. Це насправді прикольно, це один з пунктів проєктного менеджменту. Тобто, щоб ти розумів, що ті ресурси, які ти просиш, вони мають бути адекватні. Ми хочемо золоті гори, так, а ми адекватно розуміємо, що нам дійсно потрібно. Ну і саме складне насправді не для школи, а взагалі для команди – це реалізація дитячих проєктів. Реалізовують проєкти розпорядники бюджетних коштів. Це управління освіти або школи, якщо вони є відокремленими юридичними особами. Ми як команда передаємо в школу, в управління зі шкіл передаємо списки для закупівель, а тоді відбуваються закупівлі відповідно закону через тендера чи прямі договори в залежності від того, який предмет був проєкту. І відповідно відбувається завезення до школи тих товарно-матеріальних цінностей, про які говорили діти. Цього року в нас немає проєктів, які б дозволили там провести якийсь конкурс, поїздку чи майстер-клас в зв'язку з карантинними обмеженнями. Минулого року в нас були проекти провести в школу майстер-клас, так, чи поїхати кудись. Це було їх бажання, їх бачення, і це було насправді дуже цікаво. Інформаційна кампанія, як одна з частин взагалі Еворанко, вона допомагає дітям перебороти страх камери, перебороти страх публічного виступу. І, власне, заради цього проводяться відповідні тренінги, проводиться фото-відеозйомка в школі. Це завжди дуже цікаво, тому що кожна школа, вона не така, як інші. Зовні вони наче схожі, а всередині вони зовсім інші. І не тільки будівля сама по собі інша, а діти, які там навчаються. І буває дуже цікаво спостерігати, коли ти приходиш в школу, і діти, які стоять такі от в куточку сірі мишки, да, включається камера, і ця сіра мишка перетворюється впевнено в собі особу, яка вільно спілкується, яка не боїться камери, яка хоче розповісти світу про свої думки. І оце саме таке класне перетворення, яке ти бачиш в дитячих очах. А взагалі це дуже важко, але це цікаво, це дійсно драйв. І той момент, коли
діти розуміють, що їхні проекти перемогли і були виконані, він, напевно, найбільш цінний зі всього, що ми бачимо, коли проводимо і реалізуємо Еваранг. До цього моменту, я пам'ятаю, як ми у 24-ту школу приїхали, там був проект привезти книжки в школу, ми привезли книжки, це було 4 величезні коробки, які ми вдвох брали і заносили. І пробігає стайка хлопців, зупиняється, питають, а це що? Кажемо, книжки в бібліотеку. Так, на мене здається, да не може бути. Так, в бібліотеку. І їх можна буде брати, читати? Ну, звичайно. Я не вірю. Побіг, прибігає зі своїми друзями, каже, дивіться, це все нам в бібліотеку. Очі дійсно дуже великі. Діти настільки зневірилися і не бачать можливості змінити оточення, що вони не можуть це повірити. І насправді, напевно, нам, дорослим, за це мало би бути соромно. Тому що дійсно 11 років у школі – це дуже великий термін. І дати дітям можливість хоч якось впливати на те, що їх оточує, це наш, напевно, прямий обов'язок, як не тільки батьків, а взагалі як дорослих, які хочуть побачити в дітях своє майбутнє. Зараз давайте дамо слово Юлії Дмитренко. Це один з тренерів цього року нашого і автор проєктів «Еваранг» минулих років. І вона поділиться своїми емоціями з точки зору тренінгу, як це все проходить. У нас в цьому році проходило 2 тренінги. Один – це тренінг з публічних виступів, який зашитий проєктний менеджмент. Ми готуємо дітей проєкту з початку до кінця. І другий тренінг – це фінансової грамотності. От Юля вела публічний виступ і проєктний менеджмент. Доброго дня всім. Дуже вдячна. Спочатку хочу подякувати взагалі за довіру і за те, що я маю честь бути долученою до цього проєкту. Ну, дійсно, в цьому році у нас були виклики, тому що були школи, де ми не проводили офлайн ці тренінги, а проводили їх онлайн. І для нас, як для тренерів, теж, ну, для тренера, для мене це був виклик, я дуже хвилювалася, як пройде все, бо ти не бачиш емоцій дітей, бачиш деякі такі чорні окошечки, де віконця, де є, не бачиш дитину. Але мене дуже вразило, ось, наприклад, був такий випадок, коли під час самого тренінгу один хлопчик почав шукати ціни по бюджету свого проєкту. І він просто до кінця тренінгу вирахував весь бюджет свого проєкту. Тобто це мене дуже вразило. Була така дівчина на тренінгу, це, мабуть, більш саме таке моє більше враження. Чому? Тому що вона мені нагадувала мене у дитинстві. І дівчинка сиділа в кінці аудиторії, і вона навіть майже не приймала участь в наших активностях. І мені дуже хотілося її долучити, вона не розповідала нам про свій проєкт. В кінці вже виявилося, що він дійсно був, вона прийшла просто подивитися, але у неї була гарна дуже ідея. І до кінця тренінгу ця дівчина розповіла про свій проєкт, але лише тільки після того, як я розповіла свою історію про те, яка я була у дитинстві, як я соромилась, яка я була така сама. І тоді вже виявилося, що у неї є дуже цікавий проєкт, і вона нам його розповіла. І ми мали вже реалізований проєкт. І я вважаю, що саме це і досягнення нашої мети, нашого проєкту – реалізація і розкриття таких дітей. Ще запам'яталось мені дуже, коли я закінчила тренінг, я вийшла і стала біля школи. У мене був якийсь важливий дзвінок, і діти мене не бачили. Вони після тренінгу вийшли всі біля школи і почали розповідати про свої проєкти, почали об'єднуватись в команди, вони почали прямо обговорення, і мене це так затронуло, і я навіть, я їм заздрила. Мені дуже була шкода, що в моєму дитинстві не було оцього Еваранку. Ось так. І я сподіваюся, що нам
вдалося задіти цих дітей, що ми їм показали, що вони дійсно можуть щось змінювати, що вони можуть, ну, бути переможцями, вони можуть бути активними. Ну, я думаю, Лена нам представить нашу активну молодь. Так, в нас є представник проєкту шкільного, причому 2 роки поряд ця дитина подає проєкти. І наша мета, щоб діти могли бути проєктними менеджерами в майбутньому, можливо, власниками власного бізнесу. Тому цьому році ми додаємо фінансову грамотність. Ми пояснюємо, що бюджетна частина витратна – це одне, а є ще доходна частина бюджету. Як вона наповнюється, чому важливо сплачувати податки, як наповнювати державний бюджет. Все це вже знають наші діти, вони пройшли ці тренінги. Зараз Лізуня нам розкаже, як вона подавала проекти. Я вже подавала проєкт як 2-й рік. В цьому році в мене був проєкт про хімію. І називався він «Цікава хімія». Ідея була закупити реактиви до кабінету, щоб мати більше вимог робити практичні роботи. Тому що це є одна з самих цікавіших тем в хімії. Коли ми вже реалізовували цей проєкт, ми зрозуміли, що вже закупили, і тому ми вирішили взяти і купити декілька наборів для хімічних робіт. Але в цьому році я не тільки витягувала свій проєкт. Я зустріла компанію дівчат, які не дуже розуміли, як построїти свій проєкт. Тому на продовжки всіх неділь я допомагала їм з бюджетом, з описом проєкта і агітацією. Сам проєкт «Еворанг» мені подобається тим, що ми можемо висловитися і маємо змогу зробити те, що хочемо ми, а не школа чи батьки. Тому я і бачу в цьому вимогу, щоб школяри мали свій спосіб реалізувати те, що дуже хочуть в школі. Завжди бувають ідеї, які не можна пропустити, які можуть якось помішати школі. В прошлому році в мене був проєкт на тенісні столи. Настольний теніс ми хотіли поставити в коридори, але він запобігав ходьбі і дуже мішався. І по цьому ми перестали ці столи в наш спортивний зал, але цей проєкт був не реалізований так, як я хотіла. Але все гарно, і такі проєкти треба завжди перевіряти, бо в мене таке випалось. Дякую, Лізонька. Я просто скажу, що хімічні набори, наприклад, були в нас в інших школах, і це неабиякий виклик для команди «Еворанг», бо закупити за бюджетні кошти ці хімічні набори, якщо ви думаєте, чому немає в школах реактивів, да, зараз вони колись були, потім закінчилися, їх немає просто в кабінетах хімії, фізики, біологічних наборів немає. Тому що не так просто закупити за бюджетні кошти оці такі маленькі дрібнички. Ми в тому році з 44 нашими школами стикнулися з тим, що ми просто не можемо технічно це зробити. Тому на цей рік для нас був це виклик, для дітей був це виклик. І в нас в цьому році є і біологічний, да, набір, так, є і хімічний набір, і ми зреалізували і в тому році хімічні набори, і там інші були закупки для школи, які не так-то просто, як вам кажу, закупити у школу. Давайте зараз ми подивимося відеоролик, які відзняли наші оператори, які є частиною тренінгу публічних виступів, які тренують дітей роботою з камерою, тренують дітей докладати про свій проєкт. І він показує на прикладі 264-ї школи, як це все реалізовано, як це все відбувалося. Ми
Батьки дітей школи 264 перемогли у громадському бюджеті проєкти «Воранг». Діти пройшли тренінги з публічних виступів та в результаті ми маємо 5 потужних проєктів. Бажаємо авторам перемоги та реалізації своїх проєктів і вітаємо майбутніх дорослих авторів громадського бюджету. Представляю проект «Зона для комфортного самоврядування». Завжди ми збираємось тут з активними учнями школи, беремо ось ці стільці та ставимо їх у коло. Але це не дуже зручно, тому ми вирішили купити декілька пуфів та розташувати їх у цій кімнаті. Достатньо кількість швейних машинок, а ті, які наявні, є несучасними. Тому ми бажаємо, щоб в нашій школі з'явилося сучасне обладнання, щоб діти змогли на уроках ними користуватися, щоб було легко, практично і плідно. Мой проект – це штори Blackout. І я хочу повісити їх в актовому залі, щоб сонячний світ не мішав проведенню школьних мероприятий. У зв'язку з карантинними обмеженнями у наших вчителів та учнів виникла проблема з доступом до інтернету. До початку всіх проблем з коронавірусом ми вважали нашу школу найтехнологічнішою на території Троєщини. Але, як виявилося згодом, наша школа має дуже низький рівень підключення до інтернету. На даний момент у сучасній школі дуже важко без вільного інтернету, адже на кожному уроці нам потрібен доступ до цієї мережі. Ми організовували дуже багато шкільних заходів, тому я точно знаю, що якісне музичне обладнання – найголовніша проблема цієї школи. Ох, пам'ятаю, як наша апаратура поставила мене у незручне положення під час змагань між паралелью. Наша кохана дала збій, вона вже своє відпрацювала. І для мене наша стара апаратура є не тільки проблемою, а й справжньою катастрофою. І для ідеальної школи нам не вистачає зовсім трохи. Ми, як люди, які цікавляться музичним обладнанням, мріємо про нову апаратуру в школу. Голосуйте за наш проект! Бачите, що з 5 проєктів тут в школі вибрала 2 проєкти. Вони такі великі, потужні, бо це інтернет-покриття для школи і обладнання в актову залу. Як ви бачите, там були проєкт ще машинки для школи. І такий проєкт вибрала інша школа. В нас вже є машинки, да, 320-ї школи. Школі машинки. Як діти агітували за ці машинки? Вони пошили нам маски. Ми прийшли, автори великого громадського проєкту. Вони пошили нам маски і казали, що це, ну, дуже важко шити вручну. Давайте нам, ми будемо пропонувати проєкт купити машинки для уроків праці. Отаке відбувається в нас. Все виключно в смартфонах. Тобто ми подаємо проєкти, ми редагуємо проєкти, голосуємо за проєкти. Це виключно все з використанням новітніх технологій. Такі наші успіхи за 3 роки. Якщо є питання, будь ласка, да. Друзі, якщо є запитання в залі, будь ласка, піднімайте руки, представляйтеся. Якщо в залі немає, то озвучимо ті, які надійшли нам під нашу трансляцію. Є питання до Єлизавети. Власне, як приходять ідеї щодо проєктів? І чи не виходить так, що декілька активних учнів узурпують право на просування якихось ідей? Чи ви обговорюєте з колегами разом про те, що вам потрібно в школі? У нас в школі є такий комітет, який має обговорення, і в ньому участвують президент та староста класу. Тому всі ідеї, які потрібні саме школі, обговорюються там. І вже потім може донести президент чи староста до класу. І люди з класу можуть ці ідеї, які дуже потрібні для школи, реалізувати. А зазвичай просто людям приходить, вони думають, ось в прошлому році у нас виходило так, що у нас взяли проєкт на які пуфи і столи. І виходить так, що дуже велика сума, але
ми все одно його реалізували, і діти навіть дехто брав і забрав на деякий час собі в класи з коридору. Бо всім вони так подобались, що вони хотіли і на уроках мати можливість сидіти на чомусь м'ягенькому. Дякую. Є запитання від наших глядачів, як нові школи можуть долучитися до проєкту. Розкажіть, будь ласка, про механізм. Ну, на жаль, наразі єдиний спосіб долучитися до проєкту – це прийняти участь у дорослому громадському бюджеті. Якраз іде період подачі проєктів. Проєкт подається на сайт gb.kyivcity.gov.ua. І, відповідно, цього року було восени, наступного року навесні буде йти голосування. Якщо батьки проявили активність і зацікавлені, вони зібрали голоси, то на наступний рік ця сума в бюджеті фіксується за конкретною школою. Чому це класно з одного боку? Бо це залучає нові школи до проєктів громадського бюджету. Власне, проєкт цього року 100 тисяч – це досить така підйомна сума, щоб зібрати голоси. Власне, дуже багато шкіл бояться приймати участь у ГБ, кажучи, що це щось таке дуже важке. А на 100 тисяч – це спроба отримати досвід, зрозуміти можливості школи і спрогнозувати можливість отримати фінансування надалі. Тому, на жаль, поки що єдиний спосіб долучитися – це участь у громадському бюджеті. Власне кажучи, якщо у вас є бажання до цього долучитися, завжди на сайті evorang.org є кнопка зв'язку з командою. По цій кнопці через Telegram вас відправить до мене чи до Миколи Гуріна, і ми готові будемо надати вам будь-яку відповідь, допомогу, не тільки з Еваранком, а з будь-яким, в принципі, проєктом ГБ, так як за останні кілька років нас дуже активно співпрацюємо не тільки зі школами, але й з садочками, і всю допомогу надаємо. Якщо ви хочете, звертайтеся, ми завжди готові, будь ласка. Можливо, було б дуже класно, якби у нас була окрема програма фінансова в місті для громадського бюджету дитячого. Поки що це питання розглядається, маємо надію на позитивне рішення. Так, подавайте проєкти на сайті громадського бюджету, просто дивитеся в ранг, дивитеся, що там написано, внутрі, всередині є бюджети, і ваш проєкт, якщо ви виберете його, буде реалізований у 2022 році. Дякуємо. Більше запитань немає, можливо, фінальна ремарка ще раз від вас, заклик до активності, можливо. Так, в нас основний заклик до активності, зараз ще триває наш проєкт. Цього року ми, як завжди, команда працює практично спочатку з січня місяця до грудня місяця ми відпрацьовуємо цей проєкт. Ви бачите, це волонтери, люди, які живуть цим проєктом. І ми боремось, щоб як найякісніше були виконані ці проєкти. Тому ми навіть зараз, в нас ще йдуть закупівлі бюджетні до 28 грудня, ще будуть доходити, а іноді буває так, що і в січні приїжджають меблі, наприклад, які школа замовила. Тобто ми контролюємо це і намагаємося, щоб максимально всі суми, які вибрали діти, вони дійшли до школи в максимальній якості, так як прописано в бюджетах школи, бо буває так, що приїдуть шахи не ті там або щось не те. Зараз ми боремося за 36 шкіл, які вибороли Еваранг на наступний рік, але вони зараз не потрапили до бюджету міста Києва, бо бюджет був дуже секвестрований, був зменшений. Я думаю, що все буде гаразд, я думаю, що якось в наступному році в нас щось буде краще, і ми знайдемо гроші. Ці 100 тисяч гривень – це дуже маленькі гроші для міста Києва, але ви бачите, 1 200 000 на цілий 2020 рік зробили дуже великий ефект, що в нас школи покрилися інтернетом, у нас зараз більше 3 000 дітей буде навчатися нарешті з інтернетом. Тому приймайте участь в дитячих проєктах, не відкидайте шкільні проєкти, школи, не опускайте руки, бо ми навчаємо ваших дітей, ми навчаємо вас, ми навчаємо і батьків бюджетній дисципліні, ми навчаємо, як можна практично використовувати бюджет Києва на благо киян. Тому давайте далі продовжувати шкільні проєкти, я думаю, в них є життя. Дякую. Дякуємо спікерам за їх роботу, дякуємо нашим глядачам, які долучилися до прес-конференції, за увагу. На цьому будемо завершувати. Бажаємо вам гарного дня.